У Тернополі під час круглого столу обговорили проєкт пантеону героїв на Миколаївському кладовищі. Проєкт тричі узгоджували на зборах із родичами загиблих військових, а зараз вирішили показати громадськості, каже авторка концепції пантеону та подруга загиблого героя України Віталія Дереха Дарця Веретюк. Вона розповіла, що долучалася до розробки проєкту на громадських засадах. Розробка зайняла десь місяць, і до того ще десь місяць денно і ночно сиділося і читалося в інтернеті, переглядалося фотографії, зберігалося власне архів референсів військових поховань різних країн, різних епох, різних війн, налічує більше 1200 вже десь фотографій. Тобто, аби зрозуміти, як зробити для себе, треба було зрозуміти, як роблять інші, аби вибрати найкращі елементи цього всього. Архітекторка проєкту «Пантеону героїв» Анастасія Джула каже, працює над розробкою 2 роки. Вона розповіла, чому матеріалом для пам'ятників загиблим військовим обрали камінь «Пісковик». Світлі кольори, як ми сьогодні говорили, є важливими для військових поховань, тому пісковик не тільки використовується в самих надмогильних пам'ятниках, а й в принципі загальному в пантеоні, і оздоблення і каплиці, і стел, і так далі. І зараз перша черга – це облаштування навколо секторів, це доріжки, тротуари і основа для пам'ятника героя. Історик Святослав Липовецький каже, ідея козацьких хрестів у пантеоні героїв символічна та об'єднує різні часи боротьби українців за свободу. Янівський цвинтар у Львові, де був пантеон українських січових стрільців, було повністю знищено бульдозерами 1960-х років. Тому що ідея пантеону, вона пробуджує відчуття нації, приналежності, тобто цього гордість, причетності до якоїсь спільної історії. Тому, власне, ми не зберегли військових пантеонів, які були знищені в радянські часи і вже пізніше було відновлено. І те, що ми сьогодні нові пантеони будуємо, і тим більше, що вони мають історичну таку тяглість через архітектурні, якісь мистецькі, якісь там деталі. В цьому, мені здається, найважливіша цінність. Голова громадської організації «Тернопіль-пошук» Сергій Ліпянін каже, долучається до пошуків останків загиблих воїнів. За багато років своєї роботи за кордонними своїми друзями я бачив їхні, в мене є каталоги пантеонів, і завжди була десь думка така, чому десь поодинокі ми робимо поховання. А це дійсно, серце радується, що таке було. Таке відбулося і безпосередньо у нас в Тернополі, тих свідомих наших людей, які підтримують і будуть підтримувати, напевно, улагодження добудови цього пантеону. Мати загиблого військового Тараса Щирби Надія каже, для обговорення запросили представників 24 громадських організацій. Жінка розповіла, що на могилі її сина вже встановили хрест із каменю пісковику. Буває таке, що ми приходимо вже в такий час темний, зараз літо, то вже менше, а коли осінь, зима, це після роботи, це вже сутінки повні. І ви знаєте, ми коли приходимо, і весь цвинтар чорний робиться, тому що оці гранітні пам'ятники, коли немає світла, вони зовсім темні робляться. А наші хрести козацькі світяться, вони таке враження, що на протязі дня вони набирають сонця, світла, а вечором воно з них випромінюється. Нагадаємо, пантеон героїв у Тернополі почали зводити на алеї героїв Миколаївського кладовища у серпні 2023 року. На це виділили 14 мільйонів гривень із міського бюджету, розповів Суспільному директор комунального підприємства «Ритуальна служба» Сергій Тлумацький. Лілія Лоброва, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.